да, некоторые люди уходят. Ну, як ви живете? У квартирах сиділи. На першому поверсі. Потім танки просто простріляли, квартири не стало. Перейшли в другу квартиру. І там, ну, а потім, коли вже стало... Нельзя терпіти, тоді поїхали. Я б, може, і раніше поїхала, але ж... Оце всі мої речі, оце куртка, оце всі мої речі, це все, що я змогла зібрати. А це коти мої, двоє котів. Покажіть. Котів? А чи вони запаковані? Вони запаковані, ви що, я ж їх не буду ловити кровом. Ну, днем проще, ми варимо і борщі, і супи, і второе, а вже ночі бутербродики. Ну да, у нас команда, готовим, убираем, моем, в душ у нас хороший есть, а ну люди едут вонюченькие, грязные, с подвала вытаскивать, их надо одеть, помыть, переодеть, конечно. Занес выше, поэтому, чтобы не было недоразумений, не заходят. Не заходят. Юры нет, Юра на больничном. А, Юра на больничном. Да? Нет, взяла, документы взяла, котов взяла. Сюда, через салон. Ох, как вывел. Молодцы, спасибо вам. Наверное, с мая месяца, ну так, потише було, потише, ми могли по вулиці ходити. А оце останні, наверное, неділю чи півтори, може, ми на вулицю не виходили. Тому що отак от бігають всі туди-сюди, ці солдати в перебіжку з автоматами, кричать. Нема ні одного дома цілого. У нас Білокам'янка взагалі сравнена з землею. Взагалі нема. Ні частного сектора, дома розвалені. А у нас нема ні одного дому, щоб був дом цілий. Или горіли, или напополам про этот, квартири провалювалися. Нема цілого нічого. Ще є чи нема? Я вже не помню. І ще, по-моєму, один мішок. Ви з нами поїдете? Ви з нами будете їхати? Thank you.